Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як зробити заміну заглушок у головці блока циліндру. Буду робити заміну нижніх заглушок головки блока і верхніх. Нижні заглушки є, а верхні буду точити. Народ, виточив я таких дві заглушечки, знайшов для них оправочку, і можна йти забивати. Але по цих заглушках, коли їх робити, є один нюанс. Зараз я вам його розкажу. Коли ми беремо фірменну заглушку, вона має розмір 36,3. Це зверху, а внизу вона має розмір 35,8, 35,9. В общем, 4 десятки вона має конуса. Щоб нам зробити цей конус при токарній роботі, нам потрібно супорт здвинути на 3 градуса. І коли ми здвигаємо його на 3 градуса, у нас вийде десь приблизно такий самий конус. Дивіться, 19,55. Тут у нас 20. Ширина 8,2, ширина цієї заглушки
8,3. Ну, 8,2 так само. Так що, ви поняли, здвигаємо супорт на 3 градуса. Можемо ставити заглушки, але перед тим, як їх ставити, потрібно саме місце, де будуть заглушки, обезжирити. Ми будемо його обезжирювати розтворителем 646, але також можна брати бензин, можна брати обичний, можна брати B70 калоша. Краще брати бензин B70, тому що він без різкого запаху, потім він не роз'їдає руки. І ефект від нього точно такий самий. Я б сказав, буде ще краще. Потім беру герметик Victor Ains. Чому Victor Ains? Тому що цей герметик провірений, його беруть всі і з ним ніколи немає проблем. Є інші герметики, але я не ризикую їх брати, тому що немає часу, коли робити експерименти. Коли ми витерли заглушки, місце під заглушку, воно висухає, наносимо герметик і забиваємо. Забиваємо ми через оправку, я вже її показував. І коли ми будемо його забивати, нам потрібно акуратно забити, не так, щоб вдарити хорошо і трісла головка. Ну, треба дивитися акуратненько, що вона заглушка сіла. І який герметик зверху вийде, ми його витерли. І дати йому час засохнути. Потім перевірити на герметичність. Боковим заглушкам принцип точно такий самий, але прийшлося тільки зробити більшу оправку. Всередині вона пустотіла, ну так як тут просто немає сенсу її робити суцільно. Всі заглушки замінені, які було потрібно. І на цьому все. Далі головка буде йти на перевірку на герметичність, чи в неї нема тріщин, чи ці заглушки, які ми замінили, вони не пускають. Але це все вже буде в другому відео. Всім дякую за увагу, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.